Доброго дня, діти! Працюємо дистанційно. На сьогоднішньому уроці ми з вами продовжуємо вивчати тему «Вкладені цикли». Для того, щоб ми почали працювати, приготуйте, будь ласка, ваш підручник, відкритий на сторінці 114, і відкрийте, будь ласка, посилання на програму Scratch. Ось воно. І так, автори підручника пропонують нам намалювати орнамент ялинка. І перед тим, як його малювати, дати відповіді на такі запитання. Перше. Яка базова фігура повторюється в одній ялинці? Ялинку будемо починати з верхньої точечки. Ми повинні пройти під певним кутом вниз, повернутися назад в ту саму точку, з якої починали. Розвернутися на певний кут, пройти вниз, трошки з іншого боку, повернутися назад, розвернутися і опуститись вниз. Кожен наступний елемент ялинки буде повторювати ті самі дії. Значить, базовою фігурою, яка повторює одну ялинку, ось така фігура. Саме цю фігуру і малює внутрішній цикл. Давайте розберемось, як її намалювати. Значить, початковий момент – це ось оця вершиночка. В цей момент наш котик стоїть і повернутий, наш спрайт повернутий зліва направо. Куди він дивиться, туди він і буде йти. Якщо ми його попросимо пройти кілька кроків, він і пройде горизонтально зліва направо. А нам потрібно, щоб він повернувся на певний кут. Тому слідуючою дією, яку ми її просимо – повернися за годинниковою стрілкою на 45 градусів. І ось тільки тепер попросимо пройти 100 кроків. До речі, можна пройти менше кроків, тоді оця лінія буде коротшою, ялинка просто буде менша по розмірах. Дійшов котик до цієї точечки. Тепер йому потрібно повернутися назад, щоб почати малювати знову з цієї самої вершинки. Просимо його. Розвернись на 180 градусів і знову пройди 100 кроків. Виконавши оці маніпуляції, котик намалює лінію і повернеться у вершину. Куди котик ішов, туди і дивиться. А нам потрібно розвернутись. Як же нам визначити? Дивіться, напрямок, куди котик ішов і дивився – а розвернутися йому потрібно проти годинникової стрілочки на 90 градусів. Просимо, розвернись проти на 90 градусів. Далі виконуємо ті самі операції. Опускатися на 100 кроків вниз, розвернутися на 180 і повернутися знову через 100 кроків в цю саму точечку. Прийшов котик сюди. І дивиться в цьому напрямку. А піти треба вниз. Досить складний кут. Тому просимо його, повернись в напрямку 90. І тепер ми розуміємо, що нам треба просто розвернутися на 90 градусів і пройти знову ті самі 100 кроків. Після цього фігура, з якої буде складатися ялинка, така елементарна фігура у нас буде зображена. Ну і в самому кінці, для того, щоб ми могли почати малювати слідуючу фігуру, нам треба знову попросити нашого спрайта повернутися в напрямку 90, тому що саме з цієї позиції починається малювання наступної такої самої фігури. Зараз, будь ласка, зупиніть урок і спробуйте самостійно побудувати програму цього елемента. Тепер давайте подивимося, як ви будете працювати в програмі Scratch Online. Як тільки ви зайдете по посиланню, перед вами відкриється ось таке віконечко. Вам необхідно зареєструватися, як це робиться, є окрема презентація, її можна буде подивитися. І після того, як ми зареєструвались, кажемо «Створити». У нас загружається проєкт, створення проєкту. І
ось ми знаходимося тут у віконечку. Не забудьте зайти і подивитися, щоб у вас була мова українська. Українська мова, щоб усе було прописано українською. Не забудьте додати собі блок для олівець, для малювання. Ось він у нас є. І тепер можемо приступати до виконання роботи. Після того, як наша програма написана, давайте спробуємо її реалізувати. Виконується така дія, виконується подія, вірніше, натиснення на прапорець. Наш котик став в певне положення, повернувся на 45, пройшов, розвернувся на 180 і повернувся назад. Розвернувся на 90 градусів, пройшов 100 кроків, розвернувся на 180, повернувся. Тепер став в напрямку 90, розвернувся на 90 градусів і пройшов. Таким чином котик і знову ж таки в кінці став в напрямку 90, готовий малювати наступну фігурку. Це ви зробили, а тепер давайте подивіться, як же ж нам поділитися цією програмою. Дивимося, у нас є кнопочка «Поділитись». Натискуємо на неї. Відкривається ось таке віконечко. І можна опуститися вниз і знайти кнопочку «Копіювати посилання». Відкриваємо. Ось посилання на цю програму. Саме його потрібно буде мені прислати. Копіювати посилання. Далі рекомендую вам відкрити вордовський документ і сюди це посилання вставити. Тепер воно у вас уже є. Можемо приступати до виконання наступного завдання. Продовжуємо далі. І так, базову фігуру ми з вами намалювали. Запитання, що ж малює внутрішній цикл? Внутрішній цикл і малює ці базові фігури одна за одною. Намалював одну фігурку, опустився, повторив ті самі дії, опустився. І в залежності від того, скільки у нас буде повторів в цьому циклі, стільки в нас і буде віточок у ялинці. Висока вона в нас буде чи не дуже. Ідемо наступне. Які дії потрібно виконати, щоб перейти від малювання однієї базової фігури до іншої в одній ялинці? Ось які дії нам потрібно виконати. Тобто просто повторювати циклом одну і ту саму операцію, ту, яку ми тільки що з вами створили програмно. Значить, тепер нам треба заключити в цикл все те, що ми тільки що зробили. Наступне, коли внутрішній цикл виконається, що ще потрібно намалювати, щоб зобразити одну ж цю саму ялинку? Ми зобразили ялинку, але нам треба продовжити її ніжку, тому ми повинні вже поза циклом намалювати ніжку ялинки. Давайте з вами подивимося, як реалізовується ця програма. Ось повна програма, а ось її шматочки, щоб може краще було роздивитися. І так, починається малювання, коли натиснуто на прапорець. Зразу ми просимо показатися спрайт, бо в кінці ми його просили сховати, щоб він не заважав нам дивитися на створений ним же й малюнок. І так показатися. Наступна команда – переміститися в координати x-200, y-150. На нашому полі мінус 200 – це буде зліва, а 150 – це вгору. Тобто на нашому полі стати десь ось в такому місці, щоб було куди малювати потім цілий ряд ялиночок, поки що тільки одну. Наступне – очистити все. Ви знаєте, що якщо вже щось було намальоване, то його необхідно витерти і малювати з чистого листочка. Надати олівцю колір зелений. Зверніть увагу – надати, а не змінити. Надати олівцю колір зелений. Задати розмір олівця 2, щоб трошечки товщим малювалося, і знову ж таки не змінити, а задати розмір олівця 2 і опустити олівець. Це дуже важливо. Не опустивши олівець, ніякого малюночка у нас з вами не вийде. Починаємо говорити про цикл.
Повторити 4 рази. Чому 4 рази? А тому що у нас 4 ось такі базові фігури вкладаються в ялинці. 4 рядочки гілочок. Повернутися напрямку 90, поворот на 45, переміститися на 30 кроків, повернутися на 180, попасти назад, повернутися на 90 градусів, пройти 30 кроків, повернутися назад. І таким чином, коли ми дійшли до кінця, намалювали базову фігуру, повторили її 4 рази, ми отримали ялиночку. Що нам треба зробити далі? Намалювавши базову ці фігури, спрайт дивиться вниз. Тому ми його просто просимо пройти на 30 кроків вниз, повернутися в напрямку 90 і пройти ще 10 кроків. Ну і в кінці попросимо його сховатися. Давайте тепер ми з вами зупинимо цей урок і спробуємо побудувати програму, що малює одну ялинку. Так, ми були ось в цьому місці, де копіювали посилання. Закриваємо це віконечко, піднімаємося вгору і кажемо «Війти в проєкт». Обов'язково зразу вам необхідно цей проєкт зберегти як копію, для того, щоб у нас було інше посилання на цьому об'єкті. Так, проєкт збережено як копія. Тепер його можна модернізувати. Виконавши модернізацію нашого проєкту, давайте спробуємо його реалізувати. Натиснемо на прапорець. Котик намалював і сховався, бо ми його так просили в програмі. У нас з вами вже є ялиночка. Виходимо. Не забуваємо, що цей проєкт знову треба зберегти як копія. Зберегти як копія. Збережений. Опубліковане. Давайте подивимося копіювати посилання. Глянемо на зовсім інше посилання. Копіювати цю силочку. Заходимо у наше віконечко і вставляємо її. Бачимо, що зовсім інше посилання. Якщо ви не будете зберігати кожного разу як копію, у вас буде одне й те саме посилання, і ви мені зможете відправити тільки одне. Так. Тепер наша задача – намалювати рядок ялиночок. Одна ялинка у нас є. І спрайт знаходиться ось в ось цій точці. Нам потрібно переміститися сюди, щоб почати нову ялинку. Перше, що ми повинні з вами зробити, це підняти олівець. Якщо ми його не піднімемо, у нас буде намальована ось тут така лінія. Підняли олівець. Тепер нам потрібно задати координати цієї точечки. Дивимося. По висоті всі ялиночки однакові. Це означає, що координата Y у нас зберігається. А які були на початку координати? На початку ми просили переміститись координату мінус 200, Y 150. Значить, Y 150 ми і залишаємо, щоб усі по Y, по висоті всі ялиночки були однакові. А ось по Х нам потрібно переміститися зліва направо на 50. Раз зліва направо, то це напрямок додатній, через що тут написано плюс 50. Напрямок зліва направо додатній по вісі Х, і справа наліво від'ємний. Ми переміщуємося справа наліво, тому просимо змінити координату на 50. Спочатку вона була мінус 200. Якщо ми її міняємо на 50, ми получаємо координату мінус 150. Як ми слідуючий раз будемо переміщатися на 50, буде мінус 100, ще мінус 50, 0 і так далі. Дивимося. Тепер якраз ми і прийшли до того, що ми будемо вкладати цикли. Наш внутрішній цикл, який будував нам одну ялиночку, ми вкладаємо зовнішній цикл.
Тепер ми будемо малювати 7 ялиночок підряд. 4 внутрішній цикл повтори, бо 4 гілочки, рядочки гілочок. І тепер зовнішній цикл 7 повторів. 7 у нас буде ялиночок у рядочку. Давайте зупинимо цей урок і спробуємо намалювати програму, що малює один ряд ялинок. Ну що ж, ми модернізували нашу програму і не забули її знову зберегти як копію, щоб у кожної програми було своє посилання. Давайте подивимося. Значить, що у нас уже було? Ми переміщалися, тут уже в мене мінус 230, 150 координати. Все очистили, взяли зелений олівець, надали розмір двієчка, опустили олівець. Тепер дивимося. Ми з вами малювали ось оцей внутрішній цикл. Це малювалася одна ялиночка. Ось вона, давайте трошки зменшимо наш. Ось внутрішній цикл, який нам малює одну ялинку. А тепер мені потрібно вкласти внутрішній цикл в зовнішній. Давайте подивимося, ось вони. Зовнішній, внутрішній цикл знаходиться в зовнішньому. Зовнішній цикл просить мене підняти олівчик, переміститись в інші координати по Y, задати ту саму координату по X, зміститися в додатньому напрямку і знову опустити олівець. Ну і повторити 5 разів. У нас буде 5 ялиночок у рядочку. Давайте спробуємо. Малює котик. Ось так, і зник. Бачимо, що дуже близько. Ми можемо її знову модернізувати. Давайте зайдемо сюди і скажемо зміститися на 50 кроків. І тепер спробуємо реалізувати. Витер все. О, і тепер уже так, як ми хочемо. Хочемо більше ялиночок. Ми можемо модернізувати ось отут, поставити їх 7. Знову повторити. Виконання витер котик і намалював тепер 7 ялиночок і зник. Ось таким чином ми з вами виконали цю роботу. А тепер давайте розглянемо домашнє завдання. Перше. Модернізуйте свою програму так, щоб гілочки ялинки були густіші і рядів гілочок було більше. Як модернізувати програму, я тільки що показувала. Давайте тепер обговоримо, що треба зробити для того, щоб гілочки були густіші, мабуть, менше кроків, опускатися отут вниз і поставити більше циклів для будування гілочок. Таким чином у нас буде, ми зможемо реалізувати першу задачу. Друга. Ось оцю програму збережете, і ту, що вже першу, треба буде мені здавати. Друга. Модернізуйте свою програму так, щоб товщина олівця з кожною наступною ялинкою ставала все товщою. Коли ми ставили олівчика 2, то перша в нас малювалася товщиною 2. Подумайте, куди треба додати, змінити товщину, розмір олівчика на якусь величину, ну, наприклад, на одиничку. І в результаті кожна наступна ялиночка буде малюватися товщим і товщим олівчиком. Третє, що в нас входить в домашнє завдання, модернізуйте свою програму так, щоб кожна наступна ялинка змінювала свій колір. Змінювала. Можете підібрати так, щоб кожна ялиночка мала зелений колір, але різні відтінки. Але можете поставити і так, щоб кожна ялиночка будувалася іншим кольором. Тільки зверніть увагу, не кожна гілочка іншим кольором, а кожна ялиночка іншим кольором. І ще в нас є особливе завдання. Спробуйте додати ще один вкладений цикл, це у нас буде вже 3 вкладених цикли, і намалювати цілий ліс ялиночок, щоб ось таке зображення ми могли побудувати. Це не обов'язкове завдання, це особливе, за яке буде окремо стояти оцінка. Давайте подивимось, як ми повинні перший раз модернізувати нашу програму. Ось густенькі ялиночки і багато в них гілочок. От так.
У нас намальований тепер ялиночки густенькі і багато ялочок. Значить, перша програма, яку мені потрібно прислати, це ту, що ми з вами разом зробили на 4 рядочки. Друга програма, яку мені потрібно прислати на оцінювання, це буде ось оця програма, коли густіше і більше гілочок у ялиночки. Наступна домашня робота буде так виглядати. У нас змінюється товщина олівчика, яким ми малюємо. Ну і наступна робота, коли у нас міняється колір, яким малюють ці ялиночки. Отак у нас різні кольори у ялиночок. А тепер давайте подивимося, як же ж відправити своє завдання. Ви зайшли у Google і відкрили клас. Зараз він відкривається. Так. Ось є завдання. Заходимо в нього. По-перше, читаємо. Виконайте проєкт та модернізуйте його. Надішліть всі посилання на ваші роботи. Таких посилань буде 4. Вони у нас з вами скопійовані. Перший – це ряд ялиночок, той, що ми зробили разом. І 3 наступних – ті, що ви самі модернізували. Ялиночки густіші, різна товщина олівця і різний колір ялинок. Зверніть увагу, що посилання у вас усі були різні. Як це робити, я розповідала. Заходимо знову сюди. Моя робота. Значить, читаємо. У коментарях вказати прізвище, ім'я дитини та клас навчання. Оскільки Google аккаунти можна заводити з 13 років, через що ваші батьки зареєстрували діти замість вас. Тому тут чітко вказати ваше прізвище, ім'я. Наприклад, 6 А. Не набрала 6. 6 А. Так. Далі. Добавити або створити. Що ми будемо додавати? Посилання. Добавити посилання. Відкриваємо свій вордовський документ. Копіюємо перший. І сюди вставляємо. Добавити посилання. Ось ваше посилання підключається. Далі. Добавити ще посилання. Заходимо. Копіюємо наступне посилання. І сюди його додаю. Додати. І таким чином додаєте всі посилання. Всі 4. І так, здати роботу. Здати роботу. В кінці ще раз у вас прикріплені ось ідуть. У вас завдання, їх тут повинно бути 4. Якщо хтось виконав особливе завдання, то він буде мати ще додаткову оціночку. І ми в кінці кажемо здать. Все, ваша робота здана. Тепер чекайте на вашу оцінку. Всього найкращого!